У залі засідань Калузької районної ради відбулася зустріч сільських голів. Основною темою для обговорення стала адміністративно-територіальна реформа. На зустріч сільські голови запросили голову районної ради Василя Дзунзу, який є також членом робочої групи з питань адмінреформи обласної комісії, що нещодавно провела засідання. Як зазначив Василь Степанович, реформа таки відбудеться. Робоча група повинна напрацювати пропозиції схеми, як усе провести, і в результаті такого напрацювання має бути прийняте відповідне рішення обласної ради й подане до Кабміну до 1 червня. На місцях в районах повинні працювати адміністрації, районні ради, політичні сили, громадські організації повинні спільно працювати і давати свої пропозиції знизу. Ця територіальна громада нова буде мати право вирішувати усі проблеми в себе на території. Це соціально-економічний розвиток, це освіта, це медицина, це пожежна безпека. І за рахунок чого це має вирішуватися? Перш за все, сьогодні єдине, що рахують, які податки будуть, туди ті, що були, наприклад, земля залишається 100%, так як було, так і є. Єдиний податок від підприємської діяльності залишається у вас, так і є. Акциз вам додали, у кого буде, кого не буде. І додається податок фізичних осіб. 100%. І я вважаю, що самим основним у фінансовій стороні буде те, що вам оцим мікрорайонам, новим утворенням фінансування буде йти напряму. Так, практично це як місто обласного підпорядкування. Київ і вже цей центр. Для того, щоб пройдуть ці об'єднання, це саме основне питання, це є інфраструктура. На сьогоднішній день, якщо не буде доріг, для Калузького району, місцевими 201 кілометр, це мінімум 300 мільйонів. Ви скажіть мені тут всі присутні, що там було, чи хтось дасть Калузького району на цей рік чи на слідчий рік 100 мільйонів. Ніхто не дасть. Відповіді на це немає. Значить, надіються на міжнародні валютні фонди, на донорів і так далі, і так далі. Ціль об'єднання – зробити багатшими громадами. Яким чином? Приєднати бідніших до багатіших.